На Гродзенщині стартував один з самих адказних етапів передвиборчої кампанії. У місцеві совєти 28-го скликання вилучення кандидатів у депутати. Політичні партії і працівні колективи проводять відповідні посядження, на яких визначаються зі своїми претендентами. Заяви об реєстрації ініціативних груп у територіальній комісії накеровують і самовилученці. Юрій Корнілович об усім подробязні. На вилучення кандидата у депутати на сьогоднішніх виборах у місцеві совєти білоруським законодавством відводиться ровно 29 днів. З 10 снежня по 8 студеня включно. За цей час претенденти повинні провести шерох підрихтовчих мероприємств. Так, вилучення може ожидовляться трьома способами. Перший спосіб – це від політичних партій, і там видвіження будуть проводити, осуществляти відповідні організаційні структури політичних партій в відповідні совєти. Второй способ выдвижения – это от трудовых коллективов, в зависимости, в какой из советов предполагается баллотироваться тому или иному лицу, и требования к количеству членов трудового коллектива. В областной совет – это 150, в Гродненский городской совет, в городские советы – 75, в сельские – 20 человек. Як показує практика, самий розповсюджений спосіб стати кандидатом у депутати – собрати необхідну кількість підписів виборщиків. Для цього потрібно зареєструвати ініціативну групу, удільники якої і проведуть обход жихаров той чи іншої округи. Член ініціативної групи в обов'язковому порядку має представитися, показати удостовірення члена ініціативної групи. При цьому номер ініціативної групи має бути вказаний в підписному листі. В підписному листі вказується повна інформація о лице, в адрес которого собираются подписи, и указывается фамилия, имя, отчество того человека, того члена инициативной группы, который ведет сбор подписей избирателей. Наступный этап выборчей кампании – регистрация кандидатов у депутаты. С 9 по 18 студеня территориальные комиссии повинны вызначиться с колькостью претендентов. Усяго ж у мясцовые советы депутатов разных узровнев у Гродинской области будет обрано больше за 2000 человек. Нагадаем, день голосования – 18 лютого.